Інтернеті продовжує свою роботу, як завжди у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вихідних та понеділка дивіться далі у випуску. У середмісті Дніпра 12-річна дівчинка випала із 7-го поверху покинутої багатоповерхівки. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Одночасно вони спростували інформацію, що у чоловіка, якого вона начебто злякалася, була зброя. Постраждалу доправили до обласної дитячої лікарні. За попередніми даними, дівчинка та її 13-річний приятель сиділи на підвіконні. До приміщення зайшов чоловік з ліхтариком. Це, ймовірно, і стало причиною трагедії. Управління поліції відкрило кримінальне провадження за частиною 1 статті 128 Кримінального кодексу України, а саме необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. А зараз триває слідство, дівчинка знаходиться у лікарні. Плюс 765 нових хворих на коронавірус за минулу добу на Дніпропетровщині. Подолали недугу 204 людини, померли понад 30. Такі цифри наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. У нетішній статистиці – внесок Дніпра, Нікополя, Кам'янського та Кривого Рогу. Загалом у регіоні від початку пандемії майже 160 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Україні за минулу добу майже 9 тисяч нових захворілих, з них майже 900 – діти. Крім Дніпропетровщини, найбільше ковід-хворих у Харківській, Одеській та Запорізькій областях. Кілька автотрощ сталося у Дніпрі цими вихідними. Зокрема, на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Січових Стрільців водій Ополя врізався в таксі. Від удару авто шашечками розвернуло і відкинуло у стовп. В аварії ніхто не постраждав. А на вулиці Воронезькій водій Тойоти на пішохідному переході збив жінку. Каже, здавав назад і не побачив пішохідку. Автомобіліст не став чекати на карету швидкої і сам достав постраждалу до лікарні. Проте від допомоги медиків пенсіонерка відмовилась. На Полтавському шосе вантажівка протаранила мікроавтобус. Водій багатотонника їхав на червоний сигнал світлофора. Це й стало причиною зіткнення. В ДТП ніхто не постраждав. Президента про повну заборону концертів російських артистів набрала необхідну кількість голосів. Менше ніж за 3 тижні – понад 25 тисяч голосів. Її ініціатором став шоумен і телеведучий Ігор Кондратюк. У ній автор пропонує заборонити концерти для всіх виконавців з країни-агресора, крім тих російських митців, які публічно виступають проти російської агресії. Як приклад, Кондратюк наводить письменника Віктора Шендеровича, актрису Ліо Хиджакову та музиканта Андрія Макаревича. Усі інші, на думку автора петиції, навіть своїм мовчанням підтримують антиукраїнську політику РФ. Тепер документ має розглянути президент. Я впевнений, що громадяни країни-агресора, які працюють в сфері розваг, артисти, артистки, актори, акторки, насправді не несуть ніякої культури. Це неприродно, коли артист виступає і для росіян-окупантів, і для окупованих ними українців. Музика і інші види мистецтва від агресора не можуть бути поза політикою під час війни, оскільки вони є продовженням війни іншими методами – методами зацікавлення українців культурою агресора. Сезонне здорожчання нерухомості. Таку тенденцію ріелтори пов'язують з високим попитом та невеликою кількістю вигідних пропозицій. Наразі, аби придбати однокімнатну квартиру на вторинному ринку у середмісті Дніпра, з гаманця треба викласти від 35 тисяч доларів. І це мінімум. У новобудовах ціна стартує від 65 тисяч зелених. Ціни залежать від регіону, стану квартири та року будівництва. Та якщо ви вирішили зупинити свій вибір на квартирі в новобудові, краще купувати її до вводу будинку в експлуатацію. А банківські експерти додають, ще вигідніше купувати житло в іпотеку. Банк розглядає навіть мінімальний дохід, можлива і відстрочка. Клієнт, который приобретает квартиру сегодня в ипотеку, платит ежемесячный платеж не больше, чем он платит арендную сумму за квартиру, в которой проживает. Но только в том случае она остается уже клиенту в его собственности, а если он платит за арендную плату, то квартира в его собственность не перейдет никогда. Вот и рассуждаем. То есть на сегодняшний день выгоднее было бы приобрести квартиру в ипотеку, имея, к примеру, 20-25% авансового взноса и платить тот же самый ежемесячный платеж за аренду, и при этом квартира в итоге будет в собственности клиента. Позиция объекта на рынке был там несколько месяцев, да, если он выходит с нормальной рыночной стоимостью, то сейчас некоторые объекты даже не успевают выйти в рекламу. То есть, да, можно его продать, имея тот спрос, который есть у нас внутри агентства. Как правило, в рекламу выходят те объекты, где цена уже
выше рынка. И таким образом находится покупатель, который действительно замотивирован, который может заплатить больше. Ще на Дніпропетровщині ремонтують дорогу, яка поєднує декілька сіл Новомосковського та Дніпровського районів. Вона простягається від Серчанки до Губинихи. Нині у роботі 28-кілометрова ділянка від Магдалинівки до Преображенки. Там завершують укладати, вирівнюючи шар асфальту. Дорожникам залишилось зробити 3 кілометри траси. Щодо ремонту дороги з індексом Т0413 Царичанка-Магдалинівка-Губиниха, її загальна протяжність по Дніпропетровській області складає 65 кілометрів 300 метрів. У нас вже в цьому році одна ділянка була відремонтована, тобто проведений поточно середній ремонт. Зараз у нас тривають роботи на 28 кілометрах. Звісно, зараз ми довольні. Нова дорога, отлично. Мені часто приходиться їздити, то що я роблю інженером в сторону Магдалинівки. Що було тоді їздити, там взагалі в Магдалинівку дороги не було. Зараз, пожалуйста, 15 минут в Магдалинівці. Міст між минувшиною та сучасністю. На Дніпропетровщині вже вп'яте розгорнули історично-патріотичний фест «Сила нескорених». Його присвятили Дню захисників та захисниць України, Дню козацтва та 78-й річниці визволення Дніпра від нацистів. Дніпряни та гості міста стали свідками реконструкції бою операції об'єднаних сил і звільнення Дніпра за часів Другої світової. А ще були авіашоу, виставка військової техніки, виступи військових оркестрів. На фестивалі побувала й наша Марія Требушенко. Літаки, танкові бої та вибухи. У балці на житловому масиві Грень розгорнулися справжні баталії. Аби зіткнутися із супротивником, Іван Поліщук приїхав на фестиваль «Сила нескорених» із Києва. Сьогодні буде відбуватися реконструкція подій визволення міста Дніпро. Будуть майже всі представники клубів, що займаються військово-історичною реконструкцією на території України, підрозділи робітничо-селянської Червоної армії, підрозділи Вермахту та підрозділи СС. Патріотично-історичні клуби з усієї України та військовослужбовці ЗСУ поєдналися задля відтворення історичних подій. Це класне відчуття, тому ми цим займаємося, адреналін. Увидеть таке кількість реконструкторів, техніки, взривів, погрузитися частично в ту епоху, вспомнити наших предків, які боролись за нашу страну. Этот фестиваль уже традиционный, это пятый фестиваль, и в принципе с каждым годом становится все более объемный, все больше людей сюда приходит, больше техники, больше эмоций. Не обійшлося і без частування. Польову кашу готували просто неба. Всі, хто волів її скуштувати, вишукувалися у чималеньку чергу. В меню сьогодні каша пшенична з тушенкою зі свинини, чай, цукор. У нас два бака каші, це 100 кілограм каші маємо і 100 літрів чаю. На фестиваль завітали декілька тисяч містян та гостей Дніпра. Кажуть, від баталій та авіашоу враження переповнюють. Прекрасно, великолепно, дуже цікаво, здорово, багато молоді, ребят і в цілому людей. Очень завораживает. Очень феерично, красиво. Самолеты, танки, много. Так, стрельбы было разной. То есть показали военную технику, и в принципе это очень интересно. Как было показано, я так понял, и современная техника, так и техника Второй мировой войны. Анжела Логвин с родиною приехала на фест из Новомосковска. Враження тут внутри. От все, воно так от все сжимается. Прям чоловік каже, заспокойся, а я не можу. Стоявши тут, я уже бачивши, хай воно буде іскусственне, да, але насправді я розумію, що переживають наші бійці отам. Крім цього, на відвідувачів ювілейного фестивалю чекала виставка військової техніки, майстер-класи та запальні пісні у виконанні військових оркестрів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація на останок випуску. Від сьогодні і до 25 жовтня у Дніпрі перекриють вулиці Робочу та Криворізьку. Обмежують рух через ремонт трамвайного переїзду, повідомляють в міському департаменті транспорту. Трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть за зміненим маршрутом. Як саме, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі.
Бажаю вам гарного настрою. Не перемикайте, залишайтесь відкритим.